Телеканал КРТ представляє. І знаєте, що ми говоримо сьогодні не про 50 тисяч людей, які вернулися за останні дні. Реально, за моїми оцінками, в державу повернулося за останній місяць від 500 тисяч до мільйона заробітчан із різних країн. За різними оцінками, у нас людей працювало за кордоном від 4,5 мільйонів до 7,5 мільйонів. Прогноз падіння економіки Західної Європи на другий квартал 22%. В Великобританії 30%. У Сполучених Штатів Америки 14%. Через те, на жаль, мені придеться дуже розчарувати тих заробітчан, які думали, що вони просто приїдуть додому на короткий період часу і повернуться назад працювати за кордон. Левова частина уже нікуди не поїде. Вони приїхали додому. Тому що нам робити? Не проблема в тому, що вони повернулися. Так, є проблема санепідеміологічна, про яку лікарі говорять, є багато експертів. З економічної точки зору у нас з'явився абсолютно унікальний шанс. Ви побачите, скільки збанкрутіє за найближчі місяці різного типу компаній. Та стара пострадянська економіка просто не витримає того удару, який сьогодні завдається по світовій економіці, а по нашій тим більше. Що ці люди робили за кордоном? Вони були будівельниками, вони були лікарями, медсестрами, вони багато речей робили фахово, і їм за це платили гроші. І коли ми закликали устами одного президента чи іншого «повертайтеся додому», ніколи це так реально не було, як на сьогодні. Тому яке наше завдання зробити, що зробити сьогодні? Що ми дійсно заснували нову економіку на основі малого і середнього бізнесу, на основі тих заробітчан, які їдуть додому, не їдуть з грошима, вони їдуть з навиками. Треба зробити так, щоб вони почали працювати в нашій країні. Ви мене запитаєте, а де і звідки? Відповідь дуже проста. Якщо ви сьогодні відслідковували риторику конгресменів Сполучених Штатів Америки і сенаторів, вони всі в один голос почали говорити: добре, ліки, добре, зброя, але якщо не буде продуктів харчування, тоді ця зброя почне дійсно працювати. Тому нам треба думати сьогодні, як нагодувати наших людей. І ось це те, Руслане, що відбувалося навкруг земельного питання в Україні. Весь світ знав, що основний запас землі тут – 42 мільйони гектар земель сільськогосподарського призначення. І що цікаво, у нас сьогодні на селі 400 сіл, які є на мапі, там стоять хати, але жодної людини не живе. 4700 сіл, у яких проживає менше 50 людей. У нас 255 тисяч хат вільних на сьогоднішній день на селі. Сьогодні заробітчанам, які повертаються додому в нашу країну, я говорю просту річ. Ви хочете зберегти ваші гроші? Тому що вони будуть сидіти зараз вдома. Кожний день вони будуть тратити гроші. Ці гроші будуть витрачатися, а надії про те, щоб заробити, не буде. Я вам кажу, купіть хату в селі. Середнє домогосподарство в селі навкруг порожньої хати – гектар 20 соток. Зараз садіться, сійтеся, тому що, як мінімум, ви збережете свої заощадження і ви нагодуєте усю свою родину. Це 300 тисяч гектарів землі. Тому поки світ хапається за голову і кричить, як нам виживати, і ми будемо стріляти один одного, в першу чергу, за харчі, сьогоднішня наша конкурентна перевага – наша земля. Тому заробітчан треба сьогодні заохотити, їхати, купляти і працювати на селі. Один прем'єр, який потім опинився в Флориді, чи сказав про аграрну супердержаву. Гаразд, ні. До речі, був далеко не найгірший прем'єр, якщо судити по прем'єрах, яких ми бачимо сьогодні і вчора.